І ми далі транслюємо прямий ефір з вулиці Грушевського. Зараз наш оператор знаходиться між двома барикадами. Якщо ви бачите, зараз ми стоїмо біля Беркута і просто показуємо, що на вулиці Грушевського досить спокійно. Зі сторони Беркута лунає весела українська музика, вони займаються своєю роботою. Дуже цікавий кадр, якщо ви бачите. Здесь могла би бути ваша реклама. Але... А загалом на вулиці Грушевського дуже спокійно. Час від часу з мегафонів чути голос зі сторони Беркута, деколи чути вигуки, які зі сторони барикад, а в цілому дуже спокійно. Сподіваюсь, воно так буде і надалі. Зараз, можливо, ви не чули, але представник Беркута каже в мегафон: шановні громадяни, прохання вийти за лінію барикад. Ну, можливо, ми це зараз і зробимо, трошки познімаємо, покажемо, що відбувається, що все досить спокійно і добре. Тепер ви можете бачити сторону барикад в далечині, якщо ви бачите український дім. Ми скоро туди підемо і покажемо ситуацію, яка зараз відбувається в українському домі. А зараз з оператором ми йдемо назад за лінію барикад, тому що нас просять це зробити негайно зі сторони Беркута. Послухаємо і підемо.